Якщо ви це дивитеся, це означає, що ми здалися. Ми протрималися близько місяця і двох тижнів у Маріуполі. 29-річний Ейден Аслін – один із героїчних захисників комбінату Ілліча в Маріуполі. До українських ЗСУ він приєднався у 2018 році, служив у 36-й бригаді морської піхоти. Ми в кінці кінців витратили всі ресурси, закінчилися боєприпаси, їжа. Єдине, що залишилося – це вода. Далі була здача в полон, тортури та смертний вирок псевдосуду, псевдореспубліки. Про все це колишній морпіх розповідає в своїй біографічній книжці «В'язень Путіна». Вона настільки вражає британців, що його масово запрошують в ефіри телеканалів. Я читав цю книжку вчора ввечері. Тут такі подробиці ставлення до вас під час полону в росіян, про які ми просто-напросто не можемо говорити в ефірі, бо вони такі жахливі. Але що мене вразило, то це надзвичайний контраст. В один момент ви доглядаєте дітей з аутизмом в Ноттінгемширі, а через кілька років ви полонений сучасного відповідника СС та Гестапо. Вони піддавали вас тортурам, вони безжально допитували вас шокуючим насиллям. Ви чули, як чоловіка забили до смерті у сусідній камері. Завдяки книжці Асліна британцям знову і знову нагадують про жахіття цієї війни та неймовірну жорстокість росіян. Колишній вояк не приховує, що більшість його наглядачів були просто садистами, а жорстокість по відношенню до полонених у Росії системна. Чого тільки зі мною не робили. Коли ми здалися, мене побили, потім відокремили від інших, погрожували застрелити, потім мене забрали в Донецьк, де мене постійно били і штрикали ножем. Це було надзвичайно важко. Британець зізнається, що попри страшні страждання та численні шрами, до нього ставилися набагато краще, ніж до багатьох українців, бо вважали його вояком НАТО. Але він бачив випадки кастрації людей та вбивств полонених. Сам же став корисним росіянам для пропаганди. Мені було дуже важко морально і ментально робити ці відео пропаганди. Те, що я знав, було неправдою. І це ж сталося не одного разу. Це було по 5 разів на тиждень, коли мене приводили перед камерою і змушували повторювати пропаганду, чи давали телефони, змушували робити дзвінки. Хоча я підозрював, що щось таке станеться, бо їм було дуже легко знайти мої соцмережі, де до повномасштабного вторгнення я багато писав про цю забуту європейську війну. Особливо важко Асліну стало після вироку квазі-суду. Його мали розстріляти за найманство, хоча чоловік має українське громадянство і офіційно служив в ЗСУ. Після суду його утримували в одиночній камері, випускали звідти лише для запису чергового пропагандистського ролика. Я написав у своїй книзі, що у вересні я вже був дуже близько до скоєння суїциду, просто тому, що мені остогидло використання мене для пропаганди. Я щиро вірив, що це ніколи не закінчиться. На щастя, я не зробив цього, і через 2 тижні мене обміняли. Вже за місяць Ейден разом із українською нареченою збирається повернутися в Україну. Чоловік вже приїздив на другу батьківщину після звільнення зустрітися з побратимами та подивитися на власний будинок в Миколаєві. Він зруйнований після прильоту ракети в сусідню будівлю. З 2018-го, коли я приїхав в Україну, я просто закохався в людей, в культуру, в їжу. Я думаю, що це країна, за яку варто воювати. Я вважаю, що люди на Заході мають більше допомагати українцям. А от повертатися на передову Ейден не буде. Каже, не хоче порушувати Женевську конвенцію, хоча її ніхто не дотримувався, поки він був у полоні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».